У Подільську все ще продовжується підготовка до опалювального сезону 2024-2025 років. Подільськтеплокомуненерго активно реалізує планові роботи з модернізації тепломереж. У рамках цих заходів проводиться заміна застарілих ділянок. Так, днями по вулиці Віталія Козака бригада працівників розпочала роботи з демонтажу старих труб та встановлення нових, більш ефективних систем. Виконуються роботи по заміні тепломережі, вже завершуються. Зараз будемо накривати платки плитами. Це планові роботи. Це останні планові роботи при підготовці до зимового періоду 2024-2025 років. Заміна саме цієї ділянки забезпечить надійне теплопостачання до поруч розташованих будинків, що у свою чергу позитивно вплине на комфорт мешканців, особливо в холодні місяці. Також такі роботи дозволять зменшити ризик аварій та витоків і забезпечують стабільність роботи системи. Наостанок варто зазначити, що представники КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» акцентують увагу на тому, що до початку опалювального сезону підприємство завершить усі необхідні роботи для створення безперебійної подачі тепла у квартири подільчан. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.